79-ка приймає змагання на правах минулорічного чемпіона. Усі приїхали з дуже добрим складом. Ми на все це будемо розраховувати. Тобто турнір повинен бути дуже прекрасний. Повинно все вийти і у проведенні, і у грі. Наша команда «Десант» бере участь у наших змаганнях достатньо на високих рівнях, посідає призові місця. І оскільки вони не дуже легко у великій боротьбі виграють ці чемпіонати, значить рівень дуже високий. Протягом дня команди у двобоях визначали фіналістів. Сьогодні на полі зустрінуться фіналісти, а нагородження переможця відбудеться о 13-й годині. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.